Вітаю, шановні. Сьогодні дивимось кораблі Горіція. Ну, ви скоріше дивитесь, тому що я на нього вже не дивився. Нічого особливого. Ну, серйозно, це нічого особливого. Я не знаю, чому ви за нього там лайки ставили тому, хто написав. Я можу тільки предположити, що ви цей корабель у боях не бачите. Тому такі, а що це за фігня? Ну, скажімо так, в принципі, це фігня. Реально це фігня. Тому що у вас такий корабель є, якщо ви катаєте італіянські кораблі. Ну, крейсери. Це Зара. Це Зара така, яка вона є. Ось Зара. Зараз буде не Зара. Хвилинку. Бронювання. Дивимось уважно. А тепер Горіція. Щось змінилось? Нічого не змінилось. Тому що це той самий кораблік, а тільки кастрований. Ну, не повністю, не повністю. У Горіції, на відміну від Зари, відрізали торпедки. Тобто мінус потенціал. Так, а у Зари, по розходниках бачите, димочки, цей літачочок і пошук підлих лодок. А у Горіції нема можливості обрати інший літачок і гап. Основні параметри тут маскування, маневровість, типу, ну, вони фактично не змінені. Там, ну, десь плюс-мінус щось для виду змінили там пару цифр, але вони взагалі не суттєві. По факту це Зара, тільки преміумний варіант і без торпед. Все. Хочете? Давайте, я вам покажу. Ну, я думаю, хто італіянців бачить, той знає, що вони протягом усієї своєї гілки вони граються однаково тупо на дистанції, полубебехи. Якщо з інвізу там торпедки кидане, все, цей торпедки не кидане. На що йому габ? Ну, я не знаю, чесно. Так. Показую тут, та нема що показати, серйозно. Ну, капітану там стандартні перки. На кораблік нічого цікавого ти не покажеш. Банально, тим більше це 7-й рівень. В нього нічого особливого немає. Є деякі преміумні корабліки. Я 7-го рівня, які доволі цікаві, там якісь мають розходники або модулі, такі можливості доставити нові, які недоступні у інших 7-х. А тут нічого, просто Зара з іншим варіантом свої ЦТХ. Все. Той самий кораблік. Ну, давайте випадковий біст, тривай. У мене тут щось стоїть. Там хай не так, мабуть, і стоїть. Нема сенсу ставити щось інше. Ну, нормально закинуло. Угу. Із дев'яточками трішечки навіть є. Ну, коротше, такий, ну, нормальна солянка. Ну, я не буду скаржитись, це... Я не по приколу кажу, а, ну, реально нормально. Один есмінчик, купа крейсерів, купа лінкорів, нема авіка і підлих лодок нема. Плюс у нас ще в команді є там... Блін, я прочитав Луганда, вибачте. Що це таке? А, вони катаються нові крейсери. Окей. Ще й в компанії стих. Давайте з ними подивимося. Оце непогано має бути. Де ця Луганда? Камуфляжі поначіпляли, йохани. Слухайте, блін. Ну окей, ми тут повоюємо, подивимось. Треба туди періодично підглядати. Ти кого назвав чудо? Ага, вони сюди ще йдуть. Ой, та взагалі прикольно буде. Головне, хоча, блін. У мене є дурна ідея просто по-швидкому відкиснути і понаблюдати за цими корабліками. Але хоча ви просили цик показати. Ну блін. Ну я не знаю. Ні, не буду зливатися спеціально. Якщо вб'ють, то вб'ють. Але по-чесному, я не зливаюся. Мене можуть бити випадково. Так. Ісмінчик у нас максимально хитро пішов. Айгір за скелю. Альйончик. Ну, в принципі, нормально. Мені оця троїця більше цікавить. Раз, два, де третій? Ага, цей перший заходить. Стриває, скільки у них? 11. Ну, не такі вже у них і параметри. Стриває, стриває. Усіх 11? 11,2, 11,2, 11,2. Тобто вони вкачали капітана нормально. Тупо десятка мінімум сидить на кожному. І кораблики прокачані.
Так. Були б торпедки, можна було спробувати підійти, але, блін, КД довге. Ну, як у цій прокачуваного крейсера. 15 секунд стрільба, це так. Пару раз пухнув і пів корабля в тебе вже нема. А може і цілком не буде. Торпедок-то нема. Так, бере точку, каже. А ці хлопці що? Патрулює. Так, угандійська армія підійшла. Форце неміке і біста. Ага. Ну цей може і вшатати одразу в порт мене. Там вистачить дві цитадельки і я ББ. А ось і Зара. Не засвітив мене? Серйозно? Ну все. Ні, на моя... Можу підняти, але я буду світитися. А на що воно мені треба? Його відігнали? Відігнали. Точку забрали? Забрали все. Угандійська банда. А вони ж в димочках чилять. Вони по черзі дають? Наче по черзі. Так, ну цей буде тікати звідси. Давай назад тобі. А що ще робити? От серйозно, ну... Зараз торпедки там кине і буде тікати. Скільки там в тебе? Нагадай мені, будь ласка, де ти там? 12 км. Ну це її засвіт. Дивно, що вона їх не насрала ще. Так. Вони забирають центральну. Ну от зараз буде тут кататися, відпулькуватись по Агіру і відступати. А там уся движуха туди. Ну поїхали. Спробуємо. Ну тут нема таких острів, за які можна було б стати. Вони туди відтягуються і мені доведеться їх наздогоняти і пулькати вдогонку. Ну такий собі прикол, чесно кажучи. Ці світитися не будуть, вони будуть по черзі давати один одному дими. Один став, інший за ним. Того штовхає. У мене враження, що вони не користуються голосовухою. Так, отусь хтось... Ага, це наш. Блін, от я зараз підставляюся усіх. Хто в димах, хто за скелею, хто на дистанції. І наші там відступають. Ну йошкін, блін. Просто гляньте туди. Вон там. По мапі, о. Хроні... Так, синхронно відступляють. Тільки Леон попер вперед. Так, Бісмарка я пересвічую. І Зару у нас однаковий засвіт, в принципі. На мансування у мене буде час. Давайте я потикаю. È stata una bella battaglia. Так. Андалусія, схоже, відкисне скоро. Бісмарка нема. Так, давай зупинимося, щось мені тут не подобається. Цього я не прокину, він сюди піде? Сюди, тоді треба валити нафік. Бо я не бачу Зари, не бачу Бісмарка. Нам їх ніхто не покаже. А у Андалусії скільки? Та де ти? 11, він мене пересвічує. Тік. Ну тут має по-любому з'явитися, якщо вилізе. Він в мене в засвіті буде. Як і я в нього. Давай я гапчик. На всяк випадок, мені не подобається, що я не бачу Зару з її торпедами. Бісмарк. Опа, а ну давай. Генератор ді фумо авіато. Оцього валіть, куди ви лапи. Тривай, торпедки у цього є? Короткі.
Так. Avvistata corazzata nemica. A tutte le unità segnalo la posizione di un bersaglio strategico. Треба добирати, хлопці. Втече, втече, добирайте, втече, будемо мстити. Ну, таке. А ну, заплювали? Заплювали? Заплювали. Все, і вон зараз там. Торпед в мене нема, я туди не кину. А вона зараз сюди кине торпедки. Давай, валити нафіг. Прилашата кортина фумогена. Так. До речі, це перший, хто загинув у цьому бою. Не вилазить, а? А Бісмарк никається, капець. Жесть яка. Ну ти, блін. Авістато інкрочатури невіко. Погнали звідси. А він не... А він, ага, ясно. Ну, встиг. На торпедки від зараї треба чекати. Причому наші так рядком туди пішли. Прямо дуже зручно накидувати. А що робити? От на цьому корабліку ти винужден просто никатися. Тому що тобі, по факту, фугасиками не накинеш. Торпедки не кинеш. Яких нема. А лінкорчик тебе ввалить, тому що тебе ХП нема. Так, мінус наш. Ну тут зараз не до мене трішки. Ага, бісмач. В мене ціло. Підсосав. Опа, хорош. Корацата неміка фундата. Тік, відсвітився. А я ні. Реконітори не відорду. Той далеко занадто. Так, все, давай валити, тому що на мені фокусуються, ці в димочках сидять. Мені таке не подобається. І зараз втекла туди. А що ізюмчик мені шмальне, мені не сподобається. Ціле, ціле, гля, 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 гля. Що, нема нікого, та? А ось і зарчик. А ми в димочку. Блін, треба було б беха, але він же відверне. А, він вже відвертає. Давай йому в дупу заходити, тому що він торпедки накидає. Чуваки, ви б там розбирались би, у вас там прямо на носі два лінкора. Ой-ой-ой-ой-ой. Я туди не кину. Так. А Бісмарк втік. Ха-ха, капець. Жестяк який. Так, я встиг віддати до того, як в мене димочки скінчилися. Ну, фугаси не кидаєш, все, просто от банально катайся. І два лінкора тут залишилися. Наш Бісмарк. Тут Бісмарк. Ой, фу, там Бісмарк. А як його гост? Ви зрозуміли? Так. Не влучив. А я влуч. Я більш миткіший. Ні-ні-ні-ні-ні, чувак. Погнали далі. У нас ще рикошетики, не пробиття. По 800. Ну нормально, це от війна італьянців між собою. А мені ще лінкорчики хтось докине, та?
Так. Тикай, тикай. Оце мене напрягає. У мене там в дупі сидіть аж три лінкора. Там два і тут один. Ну там вони трошки відволікаються. Ага. Ясненько. Гапчик закінчується. Так, а що там у нас? А у гандійців закінчилися все? Залишилися лінкорчики. Хто з нас? Магамі і Егір. Так, команда закінчилася. Трьох поросятка вже нема. Там хтось когось хвалить. Пацани гарно грають, мабуть. Заздрю, я не вмію. Так. Ну треба йти сюди. Інакше Зара повернеться. О, там аж на тому. Капець, вони втекли. Ви розумієте? Вони кинули фланг оцей. Втекли аж сюди. Тепер ті, хто вижив, йдуть сюди. Це геніально. Жестяк. Знову ти, а? Ну ти не заспокоїся. Я не в... Ах, ти ж, я забуваю, що ти ж такий, як я. А я такий, як я, сам по собі не влучше. Ага. А ти в мене? А ти такий же, як я. Касарик. Маловато. Я не бачу за розривами цими. Так, розвертайся. Давай, давай. Авістата акурацата левіка. Та-та-та-та-та. Ти хочеш мене, ти мене хочеш. Да, у тебе інших же ж нема корабліків. Оп. Ну, ясно. О, помирань прокинулась. Ти поблукай, алло. Ні-ні-ні, давай сюди, то бо там тут зараз буде за скелі накидувати, нафіг треба. Термінатора 5 минути. Всі повмирали чи що? Я свічусь від лінкора, якщо що. О, фуловенький. Бельфаст. А де всі інші? На краю мапи, ясно. Ну прикольно, що. Це нема в кого? Угу. Леон досі живий. Пам'ятаєте, він йшов за мною? Ще на початку бою. Так. Зара, вийди погуляти. Мало вже вийти і кинути торпедки хоча б в мій бік. Чи може він туди кидав? Бо я там якийсь бачив. Так, помідрання тікає. Ех! Нормально. Ще й не влучаю. Так.
Угасиками. Ну, доб'є, доб'є. Він бобехами влучно мене зарядив. Дивно, що він на ББ був, а не на фугасах. Ну, нехай, то таке вже. А могли б перемогти? Могли, але не будемо. Не наша місія. Як показує практика, коли в тебе в команді команда на однакових корабліках, ви програєте. Вони здихають зазвичай перші. Юміхарі. А де зараз? Вон вона де катається. 7 тисяч залишилося. Капець, втекла аж хер зна куди. Боже, яке позорисько. Так грати, я не знаю. Ну, все. Поразка. Термоядерний гриб. Ой, чесно, мені навіть не хочеться йти в інші бої на ньому, тому що, ну, тут нема що показувати. Це корабель ніякий, банально ніякий. Тому в боях його фактично не побачите. Хіба що людина там достала його, аби там щось, якесь завдання виконати. Просто ніякий корабель. Ну, награв на четверте місце. Чуваки, вибачте, я не буду в чорний список. Я просто погано граю. Ну, серйозно. Ну, це дуже погано граєте. У трьох, в команді, з одного клану, на однакових корабліках. Ви не могли домовитись між собою? Що, на приколі? Белфаст. Так. А! Ще. Я вам ще порекомендую ще одного нашого ютубера, твіча, коротше, стрімера. Такий, можливо, ви навіть знаєте... Торпедочка з клану Київ. Якщо що, я кину посилання на його YouTube. Ну і що на Twitch теж додам. Коротше, там в нього можна поучаствувати в розіграші, плюс він збіри проводить. Коротше, веде він кожного дня стріми. Буває навіть по два рази. Ну, вони не дуже довгі, там по півтори-дві години, але кожного дня там і ну, під вечір в основному. Десь так. Можна там почастувати в розіграшах різних вона проводить. Так, і на ЗСУ збираю. Так що можете долучитися, кому є можливість. Бо я знаю, що не у багатьох є можливість. Тому що в нього цієї можливості нема. Він зараз без роботи, але він намагається якось збирати там для конкретної, коротше, здається, чи підрозділу, чи когось там. Точно не пам'ятаю, брехати не буду. Так, можна я не піду, тому що, ну, серйозно, ще два таких бої я не хочу, чесно. Дуже не хочу. Давайте краще я покажу, що в нас є. Давайте ви мені порекомендуєте кораблік на ранги 8-го рівня. На чому ми там ще не каталися? Ой, на чому таки не каталися? На тому не каталися, на цьому не каталися. Стривай. Якось, щоб їх... Блін, так, і так ярко, і так ярко. Можна? О, давай, отак от. Як чудово видно. А так ні. Ось, 8-й рівень. Пропонуйте ваші варіанти на наступний відосик на ранги. Тобто там ще є 2 доби, якщо я не пам'ятаю. Да, 2 доби ще є. Тож можна скатати. Давайте так, наступний бій у ранги, по тому, що ви порекомендуєте. А після цього тоді вже на пін'яту. Вона, здається, також саме на 2 доби. 2 доби, ага. Ну, а там далі подивимося, що там вже запропонують нам розробники з цікавого чи не цікавого. Що ж, оце варіанти на ранги. Ось так. Через паузу подивились, написали або лайкнули того, хто написав, і підемо кататись. Що в мене там? Канти. Так, гарних там не було, давай всі. Ну і, в принципі, потихеньку. Помаличе збирається. Так, окей. Тоді на цьому все. Дякую за перегляд. Забігайте ще.